Змінила забарвлення від сьогодні Кіровоградщина, перейшла до помаранчевої зони карантину. Причиною стало стрімке збільшення кількості хворих на ковід. Чому люди почали дедалі частіше інфікуватися та чи посилять тепер обмеження для мешканців області, дізнавався Володимир Іванченко. Ще вчора Кіровоградщина була однією з останніх трьох областей в Україні, які лишалися у жовтій зоні карантину. Втім, вберегтися від чергового потужного удару коронавірусу їй не вдалося. За минулу добу медики зареєстрували новий рекорд – 494 хворих. А вже сьогодні зранку мешканців спантеличили новиною. На Кіровоградщині починає діяти помаранчевий рівень епіднебезпеки. Як стверджують епідеміологи, захворюваність в області зростає другий тиждень поспіль. Загальна кількість недужих вже більше 5 тисяч. І це далеко не межа, наголошують фахівці. Адже Кіровоградщина тільки-но виходить на пік захворюваності. Великий приріст нових інфікованих і став підставою для переходу до помаранчевої зони. Ми маємо коефіцієнт виявлення на сьогоднішній ранок 20,9%, коли базовий рівень залишатися у жовтій зоні був 20%. Епідеміологи додають, в області одночасно циркулюють одразу декілька різних штамів коронавірусу, серед яких вкрай заразний омікрон. Новий штам досі лабораторно не підтвердили. Зразки вірусу, відібрані в ковідних хворих, медики відправили до Києва. Висновки мають отримати впродовж тижня. Втім, про наявність у ковідних хворих саме омікрону свідчить характерна симптоматика. Пацієнти скаржаться на головний біль, нежить, кашель, інколи втрату нюху та смаку. Новий штам передається швидше, ніж попередні форми коронавірусу. Саме з цим і пов'язують сплеск захворюваності. Ми вважаємо, що це пов'язано із циркуляцією різних штамів коронавірусу, а також з тим, що підвищується сезонне захворювання на ГРВІ і міграція населення. Незважаючи на перехід у помаранчеву зону, в області збережуться обмеження жовтого рівня епіднебезпеки, повідомили в Держпродспоживслужбі. На сьогодні в області не будуть запроваджені додаткові обмеження протиепідемічних заходів, тільки можуть бути внесені зміни, якщо жорсткий карантин, це якщо за умови комісія ТЕБ-ТНС обласна прийме таке рішення. На сьогодні таке рішення не прийнято. Посилювати карантинні рейди інспектори поки що також не збираються. Але нагадали, що за порушення правил громадянам загрожують штрафи. Держпродспоживслужба безпосередньо притягує до відповідальності, якщо працівники або ж ті особи, які повинні використовувати засоби індивідуального захисту, перебувають в будівлях, спорудах, або неправильно вдягнені, або взагалі відсутні. Відповідно, адміністративна відповідальність за таке порушення від 170 до 255 гривень. Якщо порушення інших протиепідемічних заходів, відповідно, на суб'єкта господарювання складається протокол і передається до суду. Відповідно, вже суд буде вирішувати, яка сума штрафної санкції буде накладена. Відповідно, це може становити від 17 до 34 гривень. Для містян зміна зони карантину стала несподіванкою. Кажуть, нічого про це не чули. Вважають, що додаткових незручностей не відчують. І сподіваються, що епідситуація впродовж кількох тижнів все ж поліпшиться. Напевно, люди просто стануть обережнішими і будуть відноситись до свого здоров'я максимально щепетильно. Міська влада тим часом закликала людей сумлінніше дотримуватися карантинних норм. Зокрема, не порушувати масковий режим, зберігати дистанцію в громадських місцях і, найголовніше, вакцинуватися. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».